Юні патріоти України у Дніпрі вчетверте провели традиційний всеукраїнський турнір з дзюдо «Патріот». Його присвятили Дню захисників і захисниць вітчизни. Цього разу на татамі спорткомплексу «Олімпійські резерви» вийшли учасники 14-15 років. Юнаки боролися за перемогу у 9 вагових категоріях. У якій спортивній формі перебувають майбутні захисники держави, бачив наш В'ячеслав Куліш. Фінальний поєдинок у вазі до 81 кілограма тривав менше 10 секунд. У цій сутичці дострокову перемогу здобув 15-річний Артем Козицький з Запоріжжя. До протистояння підійшов у кращій фізичній формі, ділиться спортсмен. Виграли підхватом, під одну ногу. Ну, взагалі, з однієї сторони, я був сильніший, мабуть, мені здається, фізично. У наступній вазі до 66 кілограмів без сенсації. Тут переміг головний фаворит турніру – чемпіон України Тарас Нельзєв із Кропивницького. На шляху до золотої медалі юний дзюдоїст впевнено здолав усіх суперників. А у фіналі виграв задушливим прийомом у партері. Вже боровся з цим суперником, вже третій раз зустрічаємося. Хороший суперник. Удалось задушити в партері. Хороша встреча. Достойний суперник. Приїхав розборотися. Можна сказати, останній старт перед Новим годом. Думаю, хорошо себе проявити. Приїхав за золотом. Натомість приємною несподіванкою стала перемога дніпрянина Олега Фесенка. У фіналі він виграв у суперника іпоном та здобув золото у надважкій вазі плюс 90 кілограмів. Домашні стіни надихнули на успіх, розповідає юнак. Не чекав, що виграю. Був найнижчим в своїй категорії, найменшим весом. Все рішає техніка. Всеукраїнський турнір «Патріот» приурочили до Дня захисників і захисниць вітчизни. Такими майбутніми захисниками держави можна пишатися, кажуть військові. Це майбутнє наші захисники України. І мені приємно, що молодь займається спортом, розвивається, що вони стремляться до чогось. У них є якісь цілі у житті. За медалі змагань боролися 245 хлопців із понад 20 міст країни. Тренери зазначають, турнір «Патріот» – це завжди гарна школа і досвід для спортсменів. Це молоді хлопці, яким 14-15 років, які тільки починають свій спортивний путь. І для них це можливість перевірити свої сили зі спортсменами з інших містів. У свою чергу президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк підкреслив, ці 15-річні хлопчаки вже найближчим часом поповнять національну збірну. Турнір присвячений празднику Дню защитника Отечества. Прививаємо ребят к любви к родине через спорт, щоб були готові захищати Родину. Я впевнений, що з цих мальчишек з'являться ті хлопці, які війдуть в состав збірної України. Юношеські, кадетські, молодіжні, знову за збірною. Протягом турніру спортсмени розіграли 9 комплектів нагород. Чемпіонами змагань стали Михайло Селезньов, Данило Должанський, Данило Кравченко, Назар Цуканов, Тарас Нельзєв, Данила Горбатенко, Артем Козицький, Кирило Савчук і Олег Фесенко. Переможці отримали кубки, нагороди та дипломи. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».